Так, значить, дивіться, те, що я сьогодні буду розповідати, воно на ютубчику трохи є. Тобто минулого року ми встигли. Але чим мені ото фільтрувати, що є на ютубчику, чого нема на ютубчику, і розповідати під запис лише нове, то мені простіше все з самого початку розповісти. От, бо в мене трохи більш детально і трохи більше матеріалу, власне, чим те, що є на ютубу. Ми будемо займатися лінійними рекурентними послідовностями на скінченному порядку. От. Ну і одразу, так, щоб я зараз з індексами не наплутав, означення. Значить, лінійна рекурентна послідовність порядку N. Над полом FQ. Це така послідовність S0, S1, S2, ну або традиційно SQ в круглих дужечках, де значення S0, S1, Sn-1 якимось чином обираються з нашого поля FQ. Це так звані початкові значення. От. А всі наступні значення обчислюються лінійною рекурентною залежністю. Тобто у вас для довільного t більше або дорівнює 0, s з номером n плюс t обчислюється як a з номером n-1, s з номером n плюс t-1, плюс a з номером n-2, s з номером n плюс t-2, так, a1, s з номером t-1 і a0 на st. До всіх коефіцієнти AI, також елементи поля FQ, вони фіксовані. І усі операції, які тут у нас є, множення і додавання, це операції у полі. Так. Ми такі речі вже на комбайні трохи вивчали, але там у нас були послідовності над полем дійсних чисел. Тут у нас послідовності над полем FQ. Згадали? Здається, все зрозуміло. От, що можна сказати про лінійну рекурентну послідовність? У вас кожне наступне значення визначається через n попередніх, так? Оскільки у вас поле скінченне, оскільки у вас n різних елементів може існувати? Ну, у нас поле всього q елементів. Тобто n буде? Q в степені n, відповідно. Так? От. А послідовність у нас нескінченна. Відповідно, рано чи пізно у вас з'явиться така ж сама n-ка елементів, яка була десь перед цим. І після цього послідовність замкнеться. Вона стане періодичною. Так? Тобто для лінійних рекурентних послідовностей над скінченним полем вони завжди стають періодичними. Ну і далі мені знадобиться трохи фактів з життя періодичних послідовностей. От. Вони, ну, майже тривіальні, але мені потрібно їх сформулювати, тому давайте так. От є у вас послідовність SP, якась дивіна, так? Ми кажемо, що ця послідовність є періодичною, якщо виконуються такі умови. Якщо у вас існує таке число r більше 0 і таке число n0 ціленевід'ємне, що для довільних номерів n, які більше за n0, значить s з номером n плюс r
дорівнює S з номером n. От ці числа R, які задовольняють цьому співвідношенню, ну, це все, так, вони звуться періодами цієї послідовності. Відповідно, в довільної періодичної послідовності періодів може бути нескінченно багато, взагалі кажучи. Так. Але серед усіх періодів ми обираємо той, який найменший. Так. Ми звемо його найменшим періодом періодичної послідовності. Так. Далі. Оце число m0. Так. Якщо у вас r – це найменший період, то найменше можливе m0 для нього зветься передперіодом. Періодична послідовність, як вона виглядає? Ну, спочатку йде якийсь такий хвіст, а потім воно починає ганяти по циклу. Так. От. Часто саме ось цю послідовність елементів звуть періодом, але математично період – це число, довжина цього маршруту. Так? А цю конструкцію будемо звати циклом. Ну, власне, тут елементи зациклюються. Якщо виявляється, да, ну, відповідно, ось це в нас перед період, довжина, точніше, цього хвоста, так? Оце період, довжина цього циклу. А якщо у вас n0 дорівнює нулю, то послідовність зветься суто періодичною. В неї нема передперіоду, воно зациклюється одразу в нульовий елемент. Лема, дуже проста лема. Усі періоди періодичної послідовності поділяються на найменші періоди. Факту загальновідомих тверджень, які очевидні, але не очевидні. Тобто їх треба доводити. Чи дивіться, нехай це не правда. Тобто нехай у вас R – це мінімальний період. Ну і йому відповідає число N0 за нашими значеннями, якийсь можливий передперіод. Так? Нехай R1 – це просто період. Йому відповідає якесь число n1 свій власний передперіод. І нехай r1 не поділяється на r. Якщо не поділяється, то можна розділити з остачею. Згодні? Так. У нас r1 це буде r помножити на якесь m плюс якесь t, де t строго менше за r, тому що це остаче відділення. Так? От, але тоді для довільних натуральних n, які більше за максимальне з n0 і n1, що в нас виконується? Число sn, число, елемент послідовності sn. Оскільки r1 – це період, це буде n плюс r1. Ну, у вас n більше за n1, тому умова на період виконується так. Але R1 можна замінити на ось це. Це буде Sn плюс Rm плюс T. Але R це також період. Відповідно, N плюс R і N дають вам однакові елементи. Так.
Подержимось таке співвідношення. І тоді з цього випливає, що те – це період нашої послідовності також. Тому що існує таке число n, що для довільного натурального більшеннього Sn дорівнює Sn плюс t. Але t не може бути періодом, тому що він менше за r, а r ми сказали, що він найменший. Ну, відповідно, t повинен дорівнювати нулю, а r1 ділитись на r. Ось. Да? От, ну от, до цієї леми ми дуже часто сьогодні будемо звертатися. Тому що ці властивості найменшого періоду, вони нам знадобляться. Так. Тепер дивіться. Як нам можна більш-менш ефективно описати ось цю нашу лінійну рекурентну послідовність. Метод перший. Сенсей перемагає ганчірку. Так, давайте якось так сніму. Ну, щоб бачити перед очима це співвідношення, так? Значить, метод перший. Вводимо спеціальну матрицю, яка зветься супроводжуючою матрицею. Спеціальну матрицю, яка зветься супроводжуючою матрицею лінійної рекурентної послідовності. Значить, як вона виглядає? Я буду завжди позначати літерою А. Сьогодні А – це виключно супроводжуюча матриця. Значить, дивіться. Коефіцієнти вашого лінійного рекурентного співвідношення. А отут на другій діагоналі, не на головній, а на другій, розташовуєте одинички. Подержуєте таку матрицю. Значить, навіщо вона нам? Ну, ще раз, у вас наступний елемент послідовності залежить виключно від n попередніх, так? Ну, давайте розглянемо вектори з n елементів нашої послідовності. Хай у вас S з номером T, я буду їх позначати з рисочками, так, щоб відрізняти від голови. Це елемент номер T, елемент номер T плюс 1, елемент номер T плюс N мінус 1. Так? Тоді легко побачити, я сподіваюся, що це дійсно легко, що у вас S з номером T плюс 1, це буде матриця А, так що. Додайте, будь ласка, транспонування. Ну, я звик до того, що вектори були завжди стовпчиками. Так? От. Тоді було жити легко. Так, ви бачите це? Ну, дивіться. Множимо перший рядочок на стовпчик. Що буде? Я плюс перше, так? Множимо другий рядочок на стовпчик, що буде? Т плюс друга. Тобто перші n мінус 1 рядочок вашої матриці просто сувають коефіцієнти вперед. Другий, третій, четвертий, ось. А останнім коефіцієнтом що заходить? А 0 помножено на ст плюс, а 1 помножено на ст плюс 1, ля-ля-ля, а n мінус 1 помножено на ст плюс n мінус 1. Ну а це ж точнісінько, ось це вираз. От, відповідно, останньою координатою стає вектор n плюс t.
Ну і власне це є означення ось цього вектору. А, вектор, елемент. Так. Ось цей вектор, ну то і буде, яким він є. Да? От, що це нам дозволяє зробити? Ну, наприклад, сказати, що ваш вектор ST це буде А в степені Т помножити на S0. Де S0 складається виключно з оцих початкових векторів. Так і ми будемо назвати. Початкове значення. Так? Ви вже бачите, можемо не виписувати лінійні рекурентні співвідношення, а просто тупо множити матрицю. І одержувати те, що нам потрібно. Да? Далі. Це ще не все, що можна встановити. Наступна лема. Чому дорівнює визначник супроводжуючої матриці? Ну, один. А ще раз, це не головна діагональ, це друга діагональ. Мінус один. Чи беремо, розкриваємо по першому стовпчику, і що ми бачимо? 0, 0, 0, 0, 0. І тільки А0 залишається якимось, можливо, нульовим, можливо, не нульовим елементом, так? Який мінор йому відповідає? Один. Ну, це одинична матриця, відповідно, тут мінор буде одиниця. Так? Ну, не А0, тому що ще треба знак враховувати. Якщо ти пам'ятаєш, то плюс-мінус, плюс-мінус. А знак залежить від того, якого розміру матриці. От. Буде мінус 1 в степені n плюс 1 помножити на А0. Ось. Ну, довели лему фактично, так? От. Тобто просто розкриття матриці по першому стовпчику встановлюємо, що визначник фактично визначається елементом А0. Відповідно, наслідки. Якщо А0 не дорівнює 0, то матриця А не вироджена. Згодні? От, а якщо матриця А не вироджена, то оскільки це матриця над скетченним полем, ви будете її підносити до степені, підносити до степені, підносити до степені, і рано чи пізно одержите одиничну матрицю. Тому що усі невироджені матриці за множенням утворюють групу. Ви це пам'ятаєте взагалі? Тобто нас множина усіх невироджених матриць розміру n на n над полем в q – головна лінійна група. Так? Ось. Це група. Відповідно, невироджена матриця буде мати певний порядок. Так? А для нас це що означає? Якщо існує така степінь матриці А, в якій вона дорівнює одиничній, то існує такий номер Т, в якому СТ дорівнює С0. Відповідно, в цьому випадку наша послідовність є суто періодичною. Тобто, якщо у вас А0 не дорівнює 0, насправді це також можна поставити, то послідовність СІ суто періодична. Вот это вот обозначение, ну, как расшифровывается? Голова или... Нет. Нет, стоп. А, все. Головна чи загальна лінійна група, бо є ще спеціальна лінійна група, це множина всіх матриць, яких визначить дорівнює одиницю. Ну, вона утворює під групу GL, вона є ядром гомоморфізму визначнику. Ви ж повинні було щось. Так, а от це от... Ні, не було. Ну, тоді вам буде трохи складніше. Ну, от ця от матриця, вона є групою, виходить, невиражена матриця. Ну, матриця не є групою. О, ну, матриця ні. Належить групі. Да, належить. Так, ні, ну те, що це... Просто так, ось тут вони писали про другу групу, то... Так тебе задовольнить? Ну, так. Так, ну те, що у вас... так, перше, матриця невиражена, коли її визначник у полі не дорівнює нулю,
над кільцем, коли визначник є оборотним елементом. Ну, це з лінійної алгебри випливає безпосередньо. От. Визначник добутку матриць дорівнює добутку визначників. Так? Відповідно, якщо у вас матриця над полем, і оці матриці, у яких визначник не дорівнює нулю, то ви їх множите між собою, отримуєте матрицю, у якій визначник не дорівнює нулю. Так? Тобто множина усіх невиряджених матриць замкнена відносно множення. Так? Одинична матриця має одиничний визначник. Відповідно, у цю множину належить одинична матриця. Все. У вас кінченна підгрупа, яка містить в собі одиничний елемент і замкнене відносно множення. Вона утворює підгрупу. Ну, так. Ну, не так, що зрозуміло. От. А ми на компанії не обчислювали кількість невиряджених матриць над полем, ні? Тут домашка була. Ну, добре. Зараз до цього дійду. Так, ну, до чого я це веду? Якщо у вас цей визначник, який визначається моментом А0, не дорівнює нулю, то у вас матриця А невиряджена і послідовність має бути суто періодичною. Тобто іншого варіанту немає. А якщо у вас послідовність має передперіод, це означає, що у вас оця матриця вираджена, і якщо її ранг R, то передперіод буде довжини N-R. Ну, от. І далі, коли ми введемо нарешті лінійний регістр суми, там воно ще більш наглядно, чому саме невирадженість і ось ця умова ведуть до того, що у вас послідовність має бути суто періодична. Поки що це випливає з певних алгебраїчних міркувань. Так? Да? Так, що я забув сказати? Так, сказав? Сказав. А, ще що треба сказати. Який може бути максимальний період вашої послідовності? Ну, це не те, щоб наслідок, але це те, що треба розглянути. Значить, дивіться, я у вас ось таке співвідношення. Да? Давайте візьмемо початкове значення, яке складається виключно з нулів. Тобто, якщо у вас початкове значення існується 0, 0, 0, 0, і А0 не дорівнює нулю, це важливо. То що ми маємо? Що у вас уся послідовність буде складатись виключно з нулів. Так? От. Але якщо А0 не дорівнює нулю, то справедливо і обернене твердження. У вас період складається з одних нулів лише тоді, коли у вас початкове значення це одні суцільні нулі. А от якщо А0 дорівнює нулю, тобто у вас послідовність перед періодом, то це відповідно невірно. Тому що ви можете, скажімо, тут на початкових значеннях, які належать перед періодом, поставити якісь одинички. Вони потім зникнуть. І залишиться цикл, що складається лише з нуля. Складно кажу, так? Ну дивіться, якщо у вас є передперіод, то тут ставите одиничку, а тут 0,0. І що далі буде? 0,0,0,0,0,0,0. Але послідовність не суто нульова. Так? От. Але якщо у вас послідовність суто періодична, то єдина можливість одержати вектор нулів, це задати початковий стан, який дорівнює 0,0,0,0. Чому? Тому що якщо СТ дорівнює 0 і А не вираджена матриця, ну, якщо не вираджена, можна на зворотню матрицю перемножити. Так? І буде С0, це буде вектор нулів, помножений на невираджену матрицю. Ну, це буде вектор нулів. Так? От. А для матриць, ну, для послідовності з передперіодом, ну, тут може бути така ситуація, що у вас воно буде залежати лише від там, правої частини вашого вектору початкового значення. Відповідно, якщо вона нульова, то у вас буде весь період з нулів. Але це буде, ну, період поменше. До чого я це все веду? Ось це значення, воно для суто періодичної послідовності це виняткове. Так? Тобто це окремий випадок, який завжди треба розглядати. От. І ви можете одержати взагалі якийсь нульовий вектор СТ лише тоді, коли у вас початковий вектор СТ, але тоді у вас усі вектори будуть виключно нульовими.
Відповідно, якщо у вас початкове значення не нульове і суто періодична послідовність, то який максимальний період може бути? Максимум ви можете пройти через усі можливі вектори СТ перед тим, як повернутися у С0. Оскільки у вас буде не нульових векторів СТ. На 2 степені мінус 1? Ну, по-перше, не 2Q, а так Q, так. Тобто звідси випливає, що якщо у вас А0 не дорівнює нулю, то максимальне значення періоду дорівнює Q в степені n мінус 1. Тобто для лінійних рекурентних послідовностей вище цієї межі ви стрибнути не можете. Для нелінійних можете. Але там окрема дивовижна теорія. Ну, різниця в тому, що лінійні рекурентні послідовності досліджені вздовж поперек. Про них відомо все. Адже на лінійних нам було так, окремі факти відомі і все, більше нічого. Так. Добре. Ну і давайте. Останнє твердження про матричний спосіб представлення наших векторів. Векторів наших послідовностей. Твердження. Якщо у вас послідовність суто періодична, то мінімальний період вашої рекурентної послідовності ділить порядок матриці А. Ще порядок в якому сенсі? У сенсі належності до групи невиражених матриць. То є така степінь Т, що А в степені Т дорівнює одиниці, є серед цих степенів мінімальна додатня степінь. І от період нашої послідовності є дільником цього числа. Доведення дуже просте. Нехай у вас М – це порядок вашої матриці. От. Тоді що можна сказати про вектор М плюс Т? Ну, згідно встановлених фактів, це матриця А в степені М плюс Т помножена на С0. Так. Але ж А в степені М це одиниця, ну, одинична матриця. І відповідно це просто буде А в степені Т помножити на С0. Ну, а це буде вектор СТ. І це для довільного Т, яке більше або дорівнює нуля. Відповідно, звідси випливає, що у вас R є періодом цієї послідовності. Ну, а ми перед цим доводили, що усі періоди поділяються на найменший період. Ну, тому і це число буде поділятися на найменший період нашої послідовності. Який порядок матриці? А як ти взагалі порядки визначаєш? Нас і рабов, ну, власне. А що, воно тобі не група? Матриця. Ну, тут в якості домашнього завдання. Оскільки мінімальний період є дільником порядку матриці, а порядки матриць невиражених є дільниками порядку головної лінійної групи, ну, теорема Лагранжа, це таке, да? Теорема Лагранжа. Дивіться, Людмила Васильівна минулого року масакр вчинила людям, які не знали, що таке другий наслідок з теореми Лагранжа. От, у вас наслідок який? Що у вас мінімальний період
є дільником числа, яких дорівнює кількості невиражених матриць. То домашнє завдання доведіть, що це число дорівнює ось такому виразу. Це q в степені n мінус 1, q в степені n мінус q, q в степені n мінус q в квадраті, q в степені n мінус q в степені n мінус 1. Якщо зовсім цікавося, це пов'язане так званими гаусівськими числами, але ми їх навіть не розглядали минулого року, тому я й не намагаюся. А доводити як? А? Ну, ми сказали, довести додому і використовувати гаусівські числа. Ні, я не казав їх використовувати, що це число пов'язане з ним. Гаусівські числа – це кількість базисів у лінійних просторах над полями в кіб. Так от, це вираз можна трохи спростити. Так. І що воно у нас буде? Буде q в степені n мінус 1, q в степені n мінус 1 мінус 1, q в першій степені мінус 1, а тут буде q в степені n квадрат мінус m навпіл. От. От, про що воно нам каже? Що у нас так вже виходить, що мінімальний період є дільником цього числа, так? Ми десь інтуїтивно очікуємо, що він може бути дільником цього числа. Типу, найбільшого можливого періоду, який є. Але це не так. Існують послідовності, в яких період не є дільником q в степені n мінус 1. Ну, прикладом такої послідовності, що я виписав. Ага, от виписав. Скажімо, послідовність Фібоначчі на поле на 5. Якщо у вас є s0 дорівнює 0, s1 дорівнює 1, і sn плюс 2 – це сума двох попередніх. Беремо за модулом 5. Так? Так от, в неї період 20. Найменший період. Ну, а q в степені n мінус 1? Ну, що там, 5 в квадраті мінус 1 – 24. Я ж не помиляюсь там? А, ні, ні, я помиляюсь. Ні, я не помиляюсь там. Ну і зрозуміло, що 24 на 20 не поділяється. От. Чому це так? Ну, трохи далі побачимо, чому це так. У нас не всі послідовності однаково гарні. Так. Ну, ще нотатки, як це доводити. Ну, взагалі, пам'ятаєте ще якусь умову невираженості матриці? А як визначається ранг? Тим не нульовий, а максимальний. Вам потрібно, щоб у вас усі стовпчики, наприклад, чи рядочки утворювали систему лінійно-незалежних векторів, так? А що таке лінійно-незалежне? Що ви можете підігнати такі нетривіальні константи, що лінійна комбінація дорівнює нулю. Ну, то понеслась. Перший вектор може бути довільним, окрім нульового. Так? Другий довільним, аніж перший вектор, помножений на якусь константу. Так? Третій довільний, аніж перші два вектора, помножені на якусь константу. Константи, тому що два вектори – дві константи. А всі константи з поля F, відповідно, буде Q квадрат штук. Четвертий, п'ятий і так далі, ну все, я вже все довів. Це просто, насправді. Воно дуже лячно виглядає, але це просто. Да? І ось тут той самий момент, коли треба нажати на паузу,